Усім доброго дня та міцного здоров'я. Особливо цінні землі сільськогосподарського призначення Генеральна прокуратура України повертала в державну власність через Верховний суд. Дійти до такого рівня судової інстанції довелося через рішення сільради одного з районів Київщини. Ще у 2007 році її рішенням з порушенням вимог земельного законодавства та за відсутності згоди Президії Національної академії наук України передано у власність фізичним особам для індивідуальної житлової забудови особливо цінні землі державного підприємства Інститут фізіології рослин і генетики з загальною площею 1,17 гектари. За аналогічними випадками із землями сільськогосподарського призначення, комунальної власності, водного фонду та відумерлої спадщини стикалися минулого тижня і прокуратури інших регіонів. Зокрема, стороною публічного обвинувачення у Вінницькій, Донецькій, Миколаївській, Херсонській та Чернігівській областях через судові інстанції державі та місцевим громадам було повернуто земель площею майже 2 тисячі гектарів на загальну суму понад 47 мільйонів гривень. З поверненням активів та коштів законним господарям на суму майже 600 тисяч гривень також добре впоралися прокуратури Донецької, Миколаївської та Хмельницької областей. Продовжуючи боротьбу з корупціонерами, органи прокуратури разом з іншими правоохоронцями задокументували минулого тижня 12 випадків отримання неправомірної вигоди. Серед тих, хто захотів незаконно збагатитися за чужий рахунок, поліцейські, військові, митники та чиновники зі складу інших державних установ. Сума хабарів коливалася в еквіваленті від 8,5 тисяч гривень до 300 тисяч гривень. Брали гривню, долари, США та євро. З початку цього року прокуратурою обліковано 6022 факти отримання неправомірної вигоди та інших корупційних злочинів. 2032 обвинувальних актів вже передано до суду і 255 осіб засуджено.